Вже не одне покоління християн виросло у цій невеличкій сільській парафії. Але історію, яка трапилася за далеких часів середньовіччя, ще й досі згадують люди. Переповідають її завжди з гумором, притаманним українській вдачі. Хоча, хто знає, можливо, саме так воно все й було. Геврасій Голомага! Геврасій, котрий в бурсі відмучився. Вивчився, дяк Филимон. Певно, латинь допекла. Я латинь без берести не вчив. Невже? Що вам потрібно? Мені? Нічого. Вас батюшка кличуть. Коли б у сурманів бив, то менше стомлювався, ніж на службі Божій. Чи то старість бере, чи знову на січ потягнула. Прости, Господи. То ти і є Геврасій Голомаг. Так, пан отець. Чув про тебе, що ти хлопець видний і до всяких справ охочий. І що бурсію сумлінням скінчив. І ще чув, що служити у церкві хочеш. То правда? Так, пан отець. Гаразд. До нашого приходу паламар потрібен. Громада проти твоєї особи не заперечує. Тож будеш Филимонові по службі помагати. Хочеш піти? Хоче. Спочатку паламарем стане, а потім на попа видріпається. Ти на що натякаєш, бісова душа? На те, що я козролякував колись. Так мене ж громада попросила батюшкою стати, а потім єпископ на службу Божу благословив. Я й кажу, хоче на попа видріпатися. А попи тебе грім Божий! Оце так негода. Кара небесна. Давненько такого не було. А ти, сину, як до церкви пристав, геть змінився. В церкві молишся, вдома молишся, наче не грішив на 100 років вперед. А хіба ж я не гіден батюшкою бути? Не для того я в бурсі стільки вчився, щоб паламарем служити. А он що тобі пече? Так місиш, батюшки, треба перед людьми заслужити. А. Ваше Преосвященство, пише вам раб Божий і слуга Божий храму Покрови Пресвятої Богородиці Геврасій Голомага. Наш піп у церкві навчає людей, щоб поважно велися, а сам з дяком неважно водиться, постійно сварячи з ним. То хіба ж буде паство поважати такого батюшку? А недаремно ж кажуть, який піп, така й парафія, який владика, така й єпархія. Тому всіма своїми негараздами пан отець Василь кидає тінь і на вашу милість. А парубок виявився напрочуд охочим до писання. Та все ж у своєму нестримному бажанні скоріше стати панотцем, він марно сподівається на підтримку єпископа. Справа в тому, що на найнижчому рівні громада сама вирішувала, кого обрати собі в священники чи причетники. Вибір цей без поважної причини не міг зупинити навіть правлячий єпископ, який, до речі, обов'язково влаштовував достойнику іспит на знання основ віри та грамоти. Проте вільне обрання могло обернутися для кандидата і вільним вигнанням, коли той не виправдовував сподівань парафіян. Тому і жив у народі такий вислів, як видряпатися на попа.
бо священником міг стати будь-який грамотний селянин чи козак, що користувався повагою громади. І тільки після того, як 1686 року Київська митрополія відійшла до Московського патріархату, ці традиції народного віччя почали зникати і забуватися. Знаєте, Грося, люблю ходити на хрестини. Ой, люблю. Це тобі не поминки, де тільки і читаюсь за упокої душі. Господи, прости мене. Слава тобі, віки віків, слава. Любимо вас, пан отець. Ой, любимо. Ви до пихи марної не схильні. І службу гарно правите. Душа не чоловік. Дякую на добрім слові, Степане. І я люблю свою паству, тому і мені радісно за ваші чисті душі. Пан отець, а що воно таке душа? А? Ну, душа... А я знаю, яка це душа. Молодець, утри носа оцим здоровенням. Я рано на товар пасти. Пішов якраз поздім дяка Филимона. Бачу, з вікна вискакує ця душа, розхрістана в жіночій сорочці. І він її обняв, поцілував і сказав: «Прощай, душа». А в той відтоді і запам'ятав, що таке душа. Ну, а обличчя ти її запам'ятав? Запам'ятав. Ну, на кого вона схожа? На вашу жінку, дядько Петро. Без самосуду, Петре. Нікуди він не дінеться. Сідай. Що будемо робити з гріховодниками? Господи, прости мене гріх. Не допусти до пекла лукаво. Захисти від спокуси нечестиво. Не дай пропасти душі грішні. Пробач за гріхи вчинені. Господи, не дай пропасти душі гріхи. Пробач за гріхи вчинені. У Бога заступництва просиш. Ану, йди сюди, безсоромнику. Як же ти посмів так сан священнослужителя осоромити? Який приклад пастві подаєш, якщо сам, наче бабодур, шлюбною жінкою кохаєшся? Потягати б тебе добре за чуба. Віддам тебе єпископу на суд. Отець Василь, як хочете, кархайте, тільки до єпископа не доводьте. Встань. Ну, гаразд. Будеш два тижні на усіх службах перед іконами поклони бити, щоб уся паства бачила твоє каяття. А якщо після цього не порозумнішаєш, ну, тоді начувайся. Дякую тобі, Господи. Що будемо робити, Петро? Сором який. Буду просити, щоб ви розпустили нас, пан отець. Розірвати шлюб справа не хитра. А як ви потім дітей поодинці підніматимете? А може накласти на неї штраф? Або послати на деякий час у монастир на покаяння? Вибач.
вибачте, пан отець. Гріх великий. У чоловіка спершу проси. Вас Бог парував для подружнього щастя та любові. А ти... Прости мене, Петре. Вікатимусь. Роби, як знаєш, а я мушу покарати. Раба Божа Катерино, накладаю на тебе єпітімію, позбавленням причастя і забороною слухати літургію вірних на місяць. Амінь. Спить село, заснув і Геврасій. Здолала юнака втома після такого щедрого на події дня. Та все ж чергове послання єпископові він встиг написати. Пан отець Василь позбалує тут людей і переведе парафію на таке, що і після нього хто батюшкуватиме, долю свою прокляне. Ова, як лупить попа! Не погоджується наш Геврасій з м'яким, як на його думку, присудом отця Василя. Так у питаннях сімейного життя та моралі церква і справді була одним з найвпливовіших чинників правопорядку. Але в Україні завжди досить сильним було і місцеве, звичаєве право, що часом кардинально розходилося з канонами православ'я. Наприклад, звичай вільного розлучення церква хоч і не могла визнати офіційно, проте мусила враховувати його у своїй практиці. Бо в українському суспільстві здавна існувала рівність у правах між чоловіком та жінкою. Звідси й значення слова «розпуста», яке вживалося у відношенні до подружніх пар, що вирішили розірвати шлюбні стосунки, тобто розпуститися. Хоча серед своїх виховуючих засобів церква мала досить широкий вибір покарань – від штрафу на користь церкви до відлучення від церкви. Значно суворішою була кара за аморальні вчинки серед стану духовенства. Якби отець Василь звернувся до єпископа, той, напевно, віддав би Филимона до церковного суду, за вироком якого дяка могли розстригти або примусити спокутувати провину на важких роботах при монастирі. Могли навіть на деякий час кинути до в'язниці. Дороги земні, як долі людські. Це дорога дяка Филимона. Він іде на суд до єпископа. Все ж Геврасієві доноси не лишилися без уваги. І за такий гріх, як перелюб, дяка зобов'яжуть цілий рік відбувати покуту в монастирі на важких роботах. Недовго правив службу Божу у рідній парафії отець Василь. Проїжджали якось селом запорожці. І так вже сподобалась козакам Василева проповідь, що попросили громаду відпустити з ними батюшку, щоб служив він у січовій церкві. Третьою дорогою пішов з села Геврасій Галамага. Пішов світ за очі, образившись на громаду за те, що після того, як покинув парафію отець Василь, та не обрала його своїм священником. Хоча й знав Геврасій грамоту, не було в нього, певно, найголовнішого – любові до людей. Тому й не зміг він видряпатися на попа.